Поціновувачі естетичного задоволення відвідують клуб «Барський» не випадково, адже у цьому модному закладі неабияку роль відіграють поняття краси, престижу, смаку і різноманіття. От чому саме тут було започатковано клубний конкурс краси. Конкурс «Міс Барський» виявився не розподілом трофеїв серед клаберш-моделей, а майже професійним конкурсом із досвідченим у питаннях краси журі. Приходилось ли вам раніше судити конкурси красоти? А був раніше Турція, на нашій гостинці був «Міс Польський» і я був на Fashion TV World Beauty Contest. Был там на жюри. Ой, да, было дело. Тоже очень серьезный конкурс достаточно был. Мисс Украина. Вы знаете, мне тяжело, потому что с тех пор, как родилась моя малышка, я каждую девушку рассматриваю, знаете, как вот, думаю, моя же не нуля, тоже вырастет. Мне бы не хотелось, чтобы какая-то тетя там в жюри, допустим, если она захочет участвовать, что-то сказала нелестное в ее сторону или что-то плохое подумала. Поэтому для меня все девчонки красивые, я их еще не видела. У конкурсі взяло участь 12 моделей, суд над якими вершили майже стільки ж членів журі, а саме 11. 12-тим же відомим обличчям став ведучий вечора Андрій Джаджула, який подавав привітні знаки зі сцени своїй дружині Санті Дімополос, одній з членів судейської колегії і у минулому успішній моделі, що не раз виступали в ролі учасниці конкурсів краси. На самом деле было конкурсов. В основном это были почему-то вторые места. Конкурс «Стань мисс Вселенная». Но опять же это было давно, так как я уже мама, я не имею права принимать участие. Ну, в принципе, я считаю, это прошедший этап. Вот. На «Мисс Европу» тоже пыталась, но тоже второе место. Окрім першого місця титулу «Міс Барський», дівчата змагалися й за інші нагороди. Тож кожен творчий вияв конкурсанток був оцінений виключно чесним журі, у непідкупності якого запевняла нас директор нічного клубу «Барський» Наталія Росинська та ще один член журі «Травесті Діва Монро». Остання обожнює конкурси краси через їхній позитивний вплив на жінок. Це стимул для нас, старих тіток, які думають, що молодість буде вічна. Коли на подіум виходять молоді, свіженькі дівчатки, ти розумієш, що стоїть записатися в тренажерний зал, зробити пару масок, щоб нравитися мужчинам. Конкурс краси цього разу складався із 4 дефіле та випробування каверзними запитаннями. Окрім краси тіла, дівчата мали нагоду продемонструвати свою креативність у виході «Погане дівчисько» і показати таємні сторони свого «Я». Саме творчий підхід до дефіле був одним із вирішальних факторів у рішенні вибагливого журі. Наличие грудной клетки, умение не смеяться там, где не надо смеяться. Все. Все же есть какие-то каноны красоты, и я буду максимально придерживаться пониманию того, что такое красивое тело, что такое... Для меня важно, чтобы женское тело знало, что такое спорт. Очень важно внутреннее наполнение, глаза. Я думаю, на талант. На талант. Мой критерий – талант. А в результаті «Міс Барський 2009» стала дівчина, що добре розуміється на тонкощах сценічної діяльності, бо є режисером за професією. Безхмільницина Оля. Дівчина найближчим часом стане відомою не лише на теренах цього клубу, але й усієї країни, бо з'явиться ще й на обкладинці журналу «XXL». Daddy, won't you treat him right?